Перегороду демонтують. Під пильним наглядом місцевих чиновників бетонний блок, який кілька місяців не дозволяв водіям їздити по вулиці Орлова, тепер стане власністю міського шляхово-експлуатаційного управління. Кілька тижнів тому шляховики вже намагалися його забрати з проїжджої частини, але тоді їм цього не дозволили зробити місцеві жителі. Тепер ж мешканці вулиці поділилися на дві групи. Аргументи за і проти наводять практично однакові. Великий транспорт, тут база, постійно приїжджають машини. І виїжджають, заїжджають. І постійно всі об'їжджають машини, мені по цьому квадрату постійно їздять машини. І рух постійно, і дітей, як і садок рядом. Діти постійно йдуть, дітей водять, і в мене діти так само тут гуляють. Постійно не можуть вийти на двір, бо ми боїмося, бо тут постійно великий рух машини. Здесь не оборудована проїжджа частина для прохода пішоходів, а тільки для проїзду людей. І по нашим всім нормам ширина не дозволяє. Здесь тут дитячий садик знаходиться. Все йдуть, несуть дитячий садик, ведуть дитячий садик дітей. Здесь уже була куча аварій ночью. Работники госавтоінспекції постоянно здесь ловять п'яних, тому що вони убігають отсюда. І здесь було несколько аварій, ці всі аварії зафіксовані і сфотографовані. Соответственно, здесь просто треба оборудовать проїжджу часть хоча б одностороннім движенням. Хто поставив бетонний блок, невідомо, але подібних перепон на вулицях Рівного є ще 15, переконує заступник міського голови. Визиває такі перестороги, що не може доїхати швидка допомога, не може доїхати пожежна. Наводяться приклади, які говорять про те, що 5,3 мільйона гривень збитків нанесено шляхом виникнення пожеж, а для усування їх відповідно мають бути доїзди. Скажіть, будь ласка, чи нормально буде це, коли швидка допомога не може доїхати до хворого, або хворого треба винести для його надання медичної допомоги відповідному закладу, і не можна доїхати до відповідного будинку? Між тим, у Державтоінспекції повідомили, що за самовільне встановлення перегород, які заважають руху транспорту, передбачена адміністративна відповідальність у розмірі 540 гривень. Олександр Тузер, Тем Лаговський, новини Рівного.